Христина Шайнюк – студентка факультету філології, бібліотекаркою, працює на півставки. У 40-річну сільську книгозбірню приходить 3 рази на тиждень. Робочий день дівчини починається з публікації новин та виставок для читачів онлайн у групі «Сільська бібліотека». Тут я виставляю різні фото, наприклад, відвідувачів, які приходять чи взяти книгу, чи читають її в бібліотеці. Так само тут є фото і рецепти різних страв, які колись готувалися в давнину, і ми також постараємося їх всіх виставляти. Також до різних пам'ятних дат проводяться виставки тепер онлайн, і дуже багато людей реагують на це. Багато лайків, багато поширень, коментарів. Людям подобається така інформація. Якщо людина не має інтернету, вони приходять сюди. Христина! Яка погода? Передаю на цілий тиждень. Без парасолі не виходить. Будемо читати щось? Будемо читати. А що вам дати? Яку книжку? Дюма маєш? Пенсіонер Володимир Пугач – постійний відвідувач бібліотеки. Люблю читати. То вже йде під восінь, вже бараболів викопали, то вже трошки буде більше часу. Ну, біда, бо в окуляри вже треба сильніші купити. Школярка Вікторія Бобрівець прийшла взяти книгу для себе і мами. За її словами, перечитали більшу частину місцевих фондів. Мама не має часу, бо вона працює на роботі, і тому я завжди беру замість неї книжки. Я полюбляю читати якісь казки, якісь міфи, читати щотижня приходжу, бо швидко прочитаю одну книжку і беру зразу другу. За словами Христини Шайнюк, щоб дізнатись, чи є у бібліотеці потрібна книга, читачам достатньо написати у соцмережах. Не просто от прийшли діти, взяли книги, а пишуть на Viber, пишуть в інші соцмережі, щоб взяти книгу, чи можна, чи є така книга. Старше покоління просить, щоб я їм принесла книгу додому. А це шестикласники місцевої школи. Сфотографую для наших глядачів у Фейсбуці. Один із них, Василь Кашуба, прийшов, щоб виконати домашнє завдання. Я зараз прийду додому, розкажу, прочитаю, мамі перекажу, і я прийду до класу, зароблю гарну оцінку за переказування. Іванка Куса каже, у бібліотеці дивиться фільми за мотивами книжок, які прочитала. Я вважаю, що в бібліотеці треба, щоб був інтернет, щоб, наприклад, до книжки можна подивитися ще й фільм. У читальні уже тиждень діє акція, яку придумала Христина Шайнюк для поповнення фонду бібліотеки. Люди, які мають власні книги, які вже прочитані і які їм не шкода було б віддати в бібліотеку, вони з радістю можуть принести, і ми будемо їх зберігати. Раз в тиждень я стараюся перескладати книги, стараюся, щоб вони були по жанрах поскладені, адже коли приходять відвідувачі, щоб їм було легко знайти потрібну книгу. Робота бібліотекаря насправді не важка, вона цікава, тому що я працюю не лише з підручниками чи книгами, а й з людьми. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.